Всім привіт! Ви на каналі Merrill, і сьогодні я розповім вам про потужніший дрон DJI Matrix 30. Поїхали! Зустрічайте нове покоління коптерів Matrix 30. Камера з 16-кратним оптичним зум, тепловізійна камера, ширококутна камера та лазерний далекомір. М30 – це новий стандарт для гібридних корисних навантажень. Він працює на базі новітніх контролерів польоту, технологій передачі обробки зображень та виводу продуктивності на новий рівень. Виявлення та позиціонування у 6 напрямках забезпечує захист та гарантує безпечний політ. Нове покоління 4-антенної передачі зображення забезпечує стабільність сигналу навіть у складних умовах. Камера з гібридним 200-кратним зумом дозволяє фокусуватися здалека та робити точні знімки, а тепловізійна камера високого розширення ефективно виявляє джерела тепла. Коли настає ніч, дрон М30 готовий до роботи. Його камера нічного бачення FVP бачить навколишнє оточення навіть у темряві, щоб ваша робота була безпечна. А функція Smart Low Light Photo робить чіткі знімки навіть вночі. Цей потужний дрон, як і раніше, залишається компактним та портативним. Він міститься в рюкзак, щоб відправитись туди, куди і ви. Та готовий до розпакування та налаштування в лічені секунди. Гаряча заміна акумуляторів дозволяє вам літати навіть під зливами, над підступними схилами, спеку, при штормовому вітрі або на морозі. Дрон М30 створений для того, щоб витримувати все це. Новий контролер DJI RC+, водонепроникний та стійкий до екстремальних температур. Завдяки передачі відео з 4 антен 4G, гарячій заміні акумуляторів та швидкій зарядці 65 Вт, ви зможете продовжити роботу, доки не виконаєте її до кінця. Додаток Pilot 2 з оновленим інтерфейсом користувача створений для революційного управління польотом. Представляємо платформу DJI Fly Hub 2 – комплексну хмарну платформу для керування дронами. Базова карта 2.5D та функція синхронізація панорами одним дотиком дозволяє швидко отримати уявлення про ситуацію. А RGB – інфочервоне хмарне квартирування – створює арт-мозаїку високої роздільної здатності, щоб ви могли діяти безпечно та впевнено. За допомогою функції анотації та нанесення точок прокладайте маршрут або розділяйте робочі зони та швидко синхронізуйте інформацію між віддаленими пультами, комп'ютерами та мобільними пристроями для справжньої координації дій землі та повітря.